Вітаю вас. Сьогодні четвер, 22 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Звукова абетка, творчі люди і врегулювати дорожній рух. Про це та інше далі більш детально. Зіркова абетка жестової мови у Житомирі. Наше місто стало першим містом, з якого абетка розпочала подорож Україною. Мета цього проєкту – за участі українських зірок навчити людей із повноцінним слухом розуміти нечуючих людей. Більше про проєкт дивіться далі. 33 літери українського алфавіту жестовою мовою. Таку виставку протягом тижня житомиряни зможуть побачити в холі кінотеатру «Жовтень». На світлинах з буквами – зірки шоу-бізнесу та спорту. Літера О у виконанні Ольги Фреймон. С показує Юлія Саніна. В – Володимир Зеленський. Співак Константин зображує літеру С. Каже, було нелегко. Мені було складно її показати, дійсно. Спочатку мені показали цей жест, я подумав, вроді б нічого складного, але повторити правильно у мене не вийшло. Потому что там была тонкость, вот, чтобы пальцы были абсолютно ровно, чтобы рука была правильно вывернута, чтобы все было дожато на уровне. В общем, очень много тонкостей, я не знал об этом. Я думаю, ничего себе, вот это интересный опыт для меня был. Поэтому, да, было сложно изобразить правильно. Наверное, сразу четвертого у нас это получилось сделать. Вот, поэтому, ну, я рад. Мне хочется поддержать всех людей, у кого есть проблемы со слухом, так как я музыкант, и уши для музыкантов также очень важны, поэтому хочется, чтобы люди понимали, уважали и знали, что есть такие люди, и что их нужно поддерживать, не боялись их. Букву А в абетці показує Андрій Пишний. Чоловік у 34 роки втратив слух. І це спонукало його разом з дружиною заснувати благодійний фонд «Відчуй», щоб допомагати людям з порушенням слуху. Нещодавно організація ініціювала проект «Коли тиша заговорила», аби розказати суспільству про життя людей з порушеннями слуху. Насамперед хочу сказати декілька слів про перший проект загального циклу «Коли тиша заговорила». Це тиха опера. Була цікава ідея прийти в оперний театр і щоб там не було звуку. Під час виставки кожен охочий міг перевірити слух. Скористалася такою можливістю і житомирянка Жанна. Жінка не щуток знає про проблеми людей з інвалідністю, бо її син має порушення. Жінка наголошує на необхідності дбати про своє здоров'я. Результати перевірки слуху жінку здивували. Сказали звернути увагу на свій слух. Зауважили, що тут шумно, і тому, можливо, результати можуть бути не 100%, але якщо я почну помічати, що в мене є проблеми зі слухом, що я десь не чую, то мені обов'язково треба звернутися, і дали адресу куди. Я приходжу її вперше, на такому заході так само вперше. Я тут, бо я маю дитину з інвалідністю. І, чесно кажучи, я про цю тему, про цю проблему ніколи ніде не чула. Я думаю, що такий захід є дуже потрібний, бо насправді сьогодні я вже так, ну, який час займаюся громадською діяльністю, і сьогодні мені відгукнулося все, чим займаємось ми, хоча моєї дитини зовсім інша нозологія. І в нас, ну, насправді є в суспільстві така необізнаність щодо людей, які мають особливі потреби. Коли з людьми розмовляєш, у всіх виявляється, що є родичі, чи знайомі, чи просто друзі, які втрачають слух, які втратили слух, в когось діти, в когось онуки, в когось племінники. Навіть люди, зірки, які знімались в нашій абетці, також говорили про те, що ой, в мене племінник, а в мене брат, а в Монатіка дідусь бабуся не чули, і він знає жестову мову. Тобто, в принципі, ця проблема не така далека, як нам здається, вона поруч з нами. Ну, власне, я знаю Андрія Пишного,
І я знаю, що це не народжена така от історія, а це в 34 роки він втратив свій слух. І для мене це дуже важливо. Це якби моя особиста відповідальність за тих людей, з якими я спілкуюсь, з якими я, можливо, не спілкуюсь, а вони знаходяться в нашій громаді. Я дуже вдячна фонду «Відчуй», тому що коли ти от маєш цей дотик до такої проблеми, і ти береш на себе відповідальність змінити світ, трансформувати його, ну, це дуже велика повага. Можливо, ви знаєте, які слова жестою мовою або літери? Дуже-дуже мало. Я поставила собі задачу вивчити, наприклад, дорога додому. Зустрінемося. До нових зустрічей. Ну, це тільки початок, це треба вчити, і це дуже цікаво. Плакат із жестовою абеткою отримали всі школи України, щоб учні могли розуміти однолітків з порушеннями слуху. Виставка зіркової абетки у Житомирі триватиме до 29 листопада. Світлана Самінник, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Картини з бісера та камінців, композиції соломи та вишивка – такі вироби показували люди з інвалідністю. До їхнього міжнародного дня у Житомирському будинку культури «УТОГ» відбулись виставка і концерт. Пані Тамара – майстриня, працює з камінцями та бісером. Техніка називається «Алмазна вишивка». Кропітка праця жінці у задоволення, але їй важко робити такі картини через слабозорість. Мені дуже складно, але знаєте, як кажуть, мабуть, мені Бог допомагає, бо я роблю під лупою. Під лупою, ну таке виходить у мене. Ми, люди, які мають якісь певні вади, не тільки можуть сидіти вдома, да? Ну вони можуть сидіти вдома, але крім того, вони ще можуть займатися і дарувати людям красу. Приклеюється до тканини, приклеюються стразики, маленькі камінці. Ось у мене дуже моя улюблена робота – це Богородиця. Тут 24 тисячі, більше 24 тисяч приклеєно цих камінчиків. Нам мені дуже подобається, і в мене, ну всі, хто бачить, дуже теж подобається. І таке, розумієте, настрій, от бачиш її, от хочеться творити. У Житомирському будинку «УТОГ» до Міжнародного дня людей із інвалідністю відбулась виставка творчих робіт. Вироби різноманітні. Пані Марина та Наталія вишивають. Я працюю костюмером. Дом культури завжди люблю вишивати. Вишивки, вироби з бісером. Время завжди є, вдома роблю. Тут також на роботі різні. Моя дочка також навчає покоління, вона також робить бісером. Різні вироби. Я працюю в школі для глухих дітей, номер 2. Працюю вихователем та організацією вишивки. Діти люблять свої роботи, вишивки, таланти. Не скучаємо. Ось. Роботи зі стрічками. Коли приїхаю, 5 штук подарували кожному начальнику вишиму на пам'ять, дарували. Вона робила своїми руками. От квіти. Перший раз попробували, зробила перший раз. Почала я більше розвивати соломоплетіння, а я сама вчилася на лозоплетіння в нашому технологічному коледжі. Були такі курси. І нам майстриня, наша вчителька, показала два всього елемента плетіння. А далі я вже почала вивчати. Підтримую всіх і хочу побачити інших майстрів і себе показати. От керівник гуртка декоративно-прикладної творчості училища-інтернату для діток-інвалідів. Діти творять своїми ручками прекрасні речі, і ми виїжджаємо на такі виставки для того, щоб перейняти, можливо, щось новеньке побачити, перейняти опит інших майстринь і вже робити це в себе на гуртку. Сьогодні я придбала такий виріб із соломи, обруч, дуже гарний. Мені подобається, дуже там вчиться, бо в мене така хвороба, як порок серця. І мені запропонували туди поступити. Кожного тижня ходимо на гурток і робимо бісероплетіння, квілінг,
вишивання. Я заступник директора Житомирського обласного центру зайнятості. Ми завжди підтримуємо наших соціальних партнерів і дуже спільно співпрацюємо, особливо у створенні нових робочих місць для осіб з інвалідністю. Сьогодні ми завітали на цей чудовий захід своїм колективом. Я не змогла не придбати таку річ. Це оберіг, який обов'язково буде в моєму домі біля дверей. Мені сказали, що він оберігає, і вся нечиста сила відходить. Рай хвилями, рай, мій житомирський край, моя рідна земля, де щаслива я. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. У Житомирі на вулиці Миру сталося ДТП. Близько 6 ранку водій легкового авто збив жінку. На цій ділянці дороги нерегульований пішохідний перехід. Зебру нанесли, бо почали лагодити підземку. Чи можливо убезпечити пішоходів тут у наступному сюжеті? Сьогодні близько 6 ранку на цьому пішохідному переході сталося ДТП. Легковик збив жінку. Цю подію прокоментували у поліції. На даний час відомо, що на нерегульованому пішохідному переході у місті Житомирі по вулиці Миру водій автомобіля БМВ вкоїв дорожньо-транспортну пригоду, не впоравшись з керуванням, не дотримуючись правил дорожнього руху, наїхав на пішохода жінку, яка у результаті отримала тілесні ушкодження. Її було доставлено до лікарні. За цим фактом триває з'ясування всіх обставин. За попередньою інформацією, жінка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і рвану рану ноги. Під час житлово-комунальної комісії Житомирської міської ради обговорили питання регулювання дорожнього руху на цій ділянці дороги на час ремонту підземного переходу. Там кожен рік в цьому місці збивали людей, які прибігали дорогу. Ось намалювали зебру. Але там чомусь водії так встигають розігнатися. Скажемо, запобігти кожне ДТП, де у нас непослушні, закону непослушні і водії, і громадяни, зрозуміло, ми не можемо. Але разом з тим, ремонтувати підземний пішохідний переход ми маємо. До нас звернулося управління, комунальне управління в частині, що треба нанести, тому що люди будуть бігати як по стадіону. Ну, на рахунок чогось попереджувати. Да. Попереджують про наявність пішохідного переходу знаки відповідні, пішохідний перехід. Це не автобан з якимись різкими поворотами чи не гірська дорога, де цього не видно. Це пряма ділянка дороги, де за 150 метрів від існуючого переходу наявний світлофорний об'єкт. Те, що водій женеться 100 і більше кілометрів на годину, уже апріорі є якби порушенням швидкості. Ну, всі відповідні знаки попереджуючі є. Питання сьогодні якби дотримання швидкісного режиму більше стоїть якби нагально, тому що ну на 40 кілометрах ніхто б ту жінку не збив і всі інші ДТП там не було. Ось основна причина. Все, ми даємо рекомендацію негайно встановити попереджувальні знаки і блимуючий оцей світлофор жовтого кольору. Все негайно. А це вже ваша негайність, скільки це буде тиждень, місяць, це вже ваша відповідальність. Прошу голосувати. Ремонтуватимуть підземний перехід до 20 грудня, розповів начальник управління комунального господарства Олександр Марцун. І пішоходів, і водіїв просять бути уважними і обережними. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. У Житомирі відзначили День сталого розвитку регіону конференцією. Під час зустрічі підсумували участь Житомирщини у втіленні програм розвитку ООН та досягнені цілі. Житомирщина співпрацює з ПРООН із 2008 року. За цей час взяли участь у втіленні трьох глобальних програм. У проєкті «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, втілено 123 мікропроекти. Загальний їхній бюджет складає 26 мільйонів гривень. Левова частка – це саме кошти ПРООН. Другий проєкт був спрямований на верховенство права та правосуддя на рівні громад. У проєкті «Глобальні цілі сталого розвитку» окреслено 17 цілей та 169 завдань. Над цим працюють останні кілька років. В стратегії нашого регіону визначено було три основних стратегічних цілі. Це стійкий розвиток багатогалузевої економіки, розвиток сільських територій, територій навколо міст регіону, розвиток людського капіталу та підвищення стандартів життя населення. Якраз були вже на нижчому рівні безпосередньо програми річні, короткострокові, довгострокові.
Це програма економічно-соціального розвитку Житомирської області. Ну, в даному випадку на поточний рік зазначена вона, зрозуміло, вона приймається кожного року. Зараз ми також готуємо цю програму на 2019 рік. Програма розвитку агропромислового комплексу 2020, програма поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на 2014-2018 роки, програма зайнятості населення Житомирської області на 2018-2020 роки. Ну і коротко ми визначили показники реалізації цих цілей. Валовий регіональний продукт зріс за 2017 рік на 49,2 мільярда гривень. Валове виробництво сільськогосподарської продукції на 7,4 мільярда гривень. Рівень безробіття, ну також можете цифру на 10, ну майже на 11% знизився. Приток прямих іноземних інвестицій збільшився, відповідно, майже на 300 мільйонів доларів. Капітальні інвестиції також зросли і експорт також піднявся у нас вверх. Тобто це конкретні показники розвитку економіки нашого регіону. До рятувальників Житомирської області майже щодня надходять повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. На сьогодні піротехнічною групою ДСНС України в Житомирській області вже здійснено 286 виїздів, знешкодили понад 700 одиниць небезпечних боєприпасів. Найбільш небезпечними виявилися Радомишльський, Житомирський та Малинський райони. Також ДСНСники здійснюють технічне обстеження територій на можливе забруднення вибухонебезпечними предметами. Фактично кожен робочий день це заявка, це виїзд на знешкодження виявлення вибухонебезпечного предмету. Заявка на один боєприпас, приїхали, розкопали кругом, це може бути ящики, може бути якісь схованки і таке інше. Тобто в будь-якому випадку виїзди залишається, кількість виїздів залишається сталою. Що стосується кількості ВНП, то це може коливатися в залежності від ситуації. Починаючи з 2002 року і по поточний рік, на території області загинуло 11 осіб, постраждало 5 осіб від необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. Скажімо так, необережно поводяться з ВНП, знаходять, намагаються його там використовувати з точки зору певного збагачення, здаючи його на металобрухт, розбирають, там ще якісь технічні засоби здійснюють з ВНП. Ну, як наслідок, відбуваються такі випадки і загибелі, і травмування людей. Департамент освіти оголошує конкурс на заміщення вакантної посади директора загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 імені Бражевського. Особи, які хочуть взяти участь у конкурсному відборі, потрібно подати до Департаменту освіти Житомирської міської ради відповідні документи, які приймаються з 22 листопада поточного року до 18 години 11 грудня 2018. Бійці ДСНС провели навчання у Бердичівському міському палаці культури. Згідно задуму, пожежа виникла у глядацькому залі палацу. Обслуговуючи персонал закладу, повідомивши про надзвичайну подію службу порятунку 101 і диспетчерів інших спеціалізованих аварійних бригад міста. Після чого приступив до евакуації відвідувачів у безпечні зони і гасіння пожежі первинними засобами вогнегасниками. Завдяки оперативним та злагодженим діям бійці ДСНС врятували 7 людей. З верхніх поверхів палацу за допомогою автодрабини і рятувальних мотузок знято 4 особи, і ще троє виявлено і врятовано під час проведення пошуково-рятувальних робіт. Загалом до спільних тактико-спеціальних навчань від управління ДСНС Житомирщини залучалося 35 рятувальників та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Сергій Сухомлин підписав розпорядження про нагородження житомирянки Дарії Самчик відзнакою за заслуги перед містом 3-го ступеня. У розпорядженні Житомирського міського голови від 21 листопада цього року за номером 1075 зазначається: нагородити відзнакою за заслуги перед містом 3-го ступеня за значний особистий внесок у розвиток і популяризацію спорту, підвищення авторитету міста на державному та міжнародному рівнях Самчик Дарію Олександрівну, чемпіонку світу із змішаних єдиноборств MMA 2018. Нагадаємо, житомирянка Дар'я Самчик стала першою в історії України чемпіонкою світу з ММА. Об'єднаний Київсько-Житомирський футзальний клуб «ІНБ ВНПУ» у рамках 9-го туру футзальної екстраліги України зустрінеться із клубом «Титан» міст Покровське. Зустріч відбудеться у суботу 24 листопада у залі «Фоку». Початок матчу о 13:00. Нагадаємо, що з 8 зіграних турів «ІНБ ВНПУ» має у своєму активі один заліковий пункт після нічиєї із запорізьким «Арпі» і займає останнє 10-те місце у турнірній таблиці. У суперників об'єднаної команди 12 очок і 5-те місце. Пряму трансляцію матчу дивіться у суботу 24 листопада о 12:55 на телеканалі СК1, на сайті СК1.ТВ і на нашому каналі в YouTube.
На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.